своє, як вони вважаються. По-друге, вони вважають Байдена слабким президентом. Хоча, на мій погляд, це не зовсім так. Але після подій в Афганістані вони, можливо, вирішили, що якщо американці пішли з Афганістану, ми можемо спробувати їх посунути і з України. І, до речі, наскільки я знаю, мені про це розповідають російські експерти, що в Кремлі помилково, про це навіть деякі російські експерти кажуть, помилково вважають, що всі проблеми можна вирішити з американців. І по НАТО, і по Україні. Це теж помилка. Да. Але от такі стереотипи є у Путіна. Ну, і ще конечно же, неспроста эти требования даже по НАТО отправили Соединенным Штатам Америки. Безумовно, так. Да, і переговори ж ведуть не з Європейським Союзом, да, а ведуть з США, НАТО, оскільки стосується НАТО. Да, але ще одна причина. На мій погляд, в Кремлі повністю розчарувалися в нинішньому українському президенті. Вони вважають, вони ж думали спочатку, що він легкий об'єкт, недосвідчений, російськомовний, і легко буде його, що називаєте, перетягнути на свою сторону, щоб він виконав всі російські умови. А цього не відбулося. І оце величезне розчарування, навіть більше роздратування, воно дуже помітно в статті Путіна і особливо в статті Медведєва. І оце розчарування, мені здається, це теж одна з причин, і чому вони почали висувати ці вимоги. Тому що вони зрозуміли, не буде з боку Зеленського і нинішньої української влади ніяких поступів. І тому вони думають, що треба тиснути на американців, щоб американці натиснули на Зеленського. Це помилкова стратегія, але, на жаль, такі стереотипи є у Путіна. Эрдоган сделал заявление сегодня, наверняка вы также видели и читали. Он сказал, цитирую: «Я не считаю реалистичным сценарий вторжения России в Украину. Кроме того, для того, чтобы Россия пошла на этот шаг, ей необходимо проанализировать ситуацию во всем мире и свою собственную ситуацию». Конец цитаты турецкого лидера. Эрдоган вступает в игру? Він вже давно намагається вступати в ігру, але я б не перебільшував вплив Ердогана на цю ситуацію. Розглядався варіант його як посередника в стосунках з Путіна. І спроби такі були, зокрема, і з боку українського керівництва, але не зовсім спрацювали. Я ж кажу, у Путіна свої забаганки зараз. Путін вирішує, що можна тільки через Сполучені Штати зараз. Поки оцей стереотип не зруйнувався, інші гравці будуть, скажімо так, на другому плані. Крім того, треба розуміти, що після Азербайджано-Вірменської війни і частково після подій в Казахстані Путін не довіряє Ердогану. І він не допустить, щоб Ердоган був посередником або там миротворцем на пострадянському просторі. Тому я б не прибільшував вплив Ердогана і, на жаль, але я не зовсім погоджуюся з його прогнозом. Ризики військових дій з боку Росії достатньо серйозні. Але це йдеться не про повномасштабну війну, скоріше за все, а про локальні військові операції. Або на Донбасі, або на півдні України, можливо, і в деяких північних регіонах. Ми не знаємо точно. Да, вот, але ризики такі є. Вот, кстати, про локальную операцию говорят и многие украинские, и не только украинские военные эксперты, что Россия может завершить грузинский так называемый сценарий на Донбассе, то есть оккупировать контролируемые Украиной части Луганской и Донецкой областей и вовсе инкорпорировать эти территории в состав Российской Федерации. Насколько это вероятно? Я вам скажу, що можна розглядати різні сценарії. Я більше схиляюсь, тобто тут проблема не в тому, щоб контролювати там повністю Донецьку, Луганську область. Не це цікавить Путіна. Це цікавить там місцевих ватажків ДНР, ЛНР так званих. А Путіна цікавить інше. Завдання мінімум – це Маріуполь і контроль над узбережжям Азовського моря. А деякі джерела кажуть, що мета може бути в іншому – захопити весь південь України. Весь південь. Щоб повністю відрізати Україну і від Азовського, і від Чорного моря. Інші джерела, ще один сценарій – спроба номер 2 в 2014 році не вдалося, але створити паралельну Україну, розколоти Україну, відколоти від України всі її російськомовні регіони. І такі плани теж можуть бути.
Тому це треба брати до уваги. Проте на сьогоднішній день очевидно, що на повноцінну окупацію України у Росії просто немає достатніх ресурсів на сьогодні, на даний момент для наших кордонів. А от ризики локальних операцій військових, вони є, і вони достатньо великі. Я згоден з тими експертами, які вважають, що зараз ризики відновлення війни на Донбасі або якихось локальних військових операцій з боку Росії, вони найбільше з 2015 року. И, пане Володимире, еще последний вопрос. Вы наверняка недавно читали и видели заявление заместителя госсекретаря США Энтони Блинкена Виктории Нуланд, которая сказала, что у Соединенных Штатов Америки есть и разработаны 18 сценариев реагирования на случай российской агрессии. Есть ли у нас понимание, что включает в себя эти 18 сценариев? Почему 18, а не 118? Ні, ну тут же справа не в кількості. Я скажу так, що краще, якщо б було там 3-4 сценарії, але таких серйозних, потужних сценаріїв. А чим більше сценаріїв, тим більше сумнівів, я б так сказав. Тому от якраз мене цифра 18 не надихає, скоріше навпаки. Це відповідь американцям. Я б розглядав це просто як відповідь американцям. Американці насправді от вони тим самим показують, що можливі різні варіанти. Якщо Росія буде діяти помірковано, без військового вторгнення, от один сценарій, один варіант. Якщо там буде таке локальне загострення, трошки полякають війною, загострення бойових дій на Донбасі, але без наступу, наприклад, на Маріуполь, так теж стриманий варіант. А якщо, наприклад, буде ракетний удар, не дай Бог, або спроба захопити великі території України, ну тоді більш потужні санкції, ну і тому подібне. І теж, наприклад, граються витоками інформації. От то кажуть деякі джерела, що може бути відключення СВІФТу, а отут з'являється інформація в німецькому виданні, що нібито вирішили, що не буде відключати СВІФТ. Це теж сигнали Москви, що, мовляв, ви відмовляєтеся від агресії і не буде ніяких жорстких санкцій. Тому сигнали надсилаються різноманітні. Для нас зараз головне не реагувати от на цю всю словесну мішуру. Головне зараз вирішувати конкретні питання про зброю, про дипломатичну допомогу, про обмін розвідувальної інформації. До речі, зараз її надають, я так розумію, достатньо великих обсягах України. І є американські літаки, які контролюють якраз ситуацію на наших кордонах. От такі речі для нас набагато більш важливі, чим заяви про 18 різних сценаріїв. Дякую вам дуже, пане Володимире. Чохсагу, що в наше время підключились к нам в ефір, ответили на наші вопроси. Володимир Фесенко був з нами на прямому зв'язку, український політичний аналітик та голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента. А тем временем генсек Североатлантического альянса Ян Столтенберг заявил, что пригласил всех участников Совета России-НАТО на прошлой неделе провести серию встреч для обсуждения вопросов европейской безопасности. Об этом он сказал на пресс-конференции с канцлером Германии Олафом Шольцем. Цитирую. На прошлой неделе члены Альянса и Россия встретились на Совете Россия-НАТО. И члены НАТО готовы встретиться снова, чтобы выдвигать конкретные предложения, а также добиваться конструктивных результатов. Сегодня я пригласил всех членов Совета Россия-НАТО на ряд встреч. Конец цитаты. По его словам, союзники готовы рассмотреть, как можно укрепить военные и гражданские линии на связи на линии Россия-НАТО. Мы также призываем Россию отменить свое решение о расторжении дипломатических отношений с НАТО, сказал Ян Столтенберг. По словам генсека НАТО, также готовы обсудить конкретные предложения. Каким образом уменьшить риски и повысить прозрачность военной деятельности, как уменьшить космические киберугрозы, обсудить контроль над вооружениями, разоружением и нераспространением оружия. То есть генсек НАТО предложил России новую серию встреч для обсуждения ряда вышеупомянутых вопросов. Я с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут. После вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Но вы не переключайтесь, оставайтесь с первым крымско-татарским телеканалом АТ. Рыба через 5 минут. Эфир продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке.
Наши журналисты подготовили для вас самые актуальные и свежие новости, а после мы вернемся и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском. Корушкенже сайгылар хаташлар вебізім YouTube сайфемізге, патреонымызға абоне олмаға унутманас не хадар чоқ. Бізім YouTube сайфемізге инсанлар абоне олса, бұл біздерге информацион жебеде алып барған көрешімізде фаалиетлеріміздің девам еттірмеге ве япқан программаларымызны дигерлерінің көрмесіне имкан бағышлай жақтыр. Атайырлы олымыз. Көрішкенше. Taqdir merhametsiz, şefkatsiz kade. İnsanını çok şeyden ayıra bile. Ama uğrar eken yürek teninde, algan nefeste anla dost ille. Seni unutmagan vatanın olsun. Taqdir koldan ayırır, dayanırsın. Baktlı yoldan ayırır, dayanırsın. Dayanırsın. Dayanırsın, dayanırsın. En ağır ehvalda umutnen tile. Seni unutmagan vatanın olsun. Ayaksız yürgenler yok mu dünyada? Bebeksiz görgenler yok mu dünyada? Açlıktan ölgenler yok mu dünyada? Ama baktlı olar vatanı ile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kozunun bebeği nursuzlanacak. Omur ne? Altın mı? Kırsızlanacak. Ebedi ne şöhret ne şan kalacak. Unutma kendini bilgenden bile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kaydadır jürükке minip çapsan da, dumanlar артында yolsuz kalsan da, ecnebi toprakta Allah olsan da, kozunun o günde tursun os kullen, seni unutmagan vatanım olsun. Ишетесіңіз ма? Мен ақта ұмыттыңыз ма? Мен мұнда. Бұл менің топрағым. Менің ғырымым.
Дерендір деңізін, суында қайық. Не гүзел адасын, мақтауға лайық. Юксектір дағларын, серіндір аван. Білмейм, не вақыт, бақылыр даван. Саварма туманым, башында чатырдақ. Көрерма окунны, менің башым сақ. Несподіваний візит. Державний секретар США у середу прибуде до Києва. Ентоні Блінкен матиме зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським та міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. У Державному департаменті Сполучених Штатів пояснили, що йтиметься про єдиний підхід у запобіганні російської загрози для України, а також зусилля спрямовані на те, щоб змусити Москву зробити вибір на користь дипломатії та деескалації. Візит Блінкена до Києва підтвердить прихильність США суверенітету і територіальної цілісності України, кажуть у Держдепі. Він також зустрінеться зі співробітниками американської амбасади та їх родинами, щоб пояснити плани на випадок подальшої російської ескалації. Уже 20 січня Ентоні Блінкен відправиться до Берліна, де зустрінеться з федеральним міністром закордонних справ Німеччини Анна-Леною Бербок. МЗС України також підтвердило візит. Там наголошують, що Блінкен відвідає Україну на запрошення міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Візит стане продовженням тісної координації дій України та США задля стримування Росії від подальшої агресії. Дмитро Кулеба та Ентоні Блінкен проведуть переговори щодо подальшого втілення комплексного пакету стримування Росії, практичної підтримки України з боку США, активних дипломатичних зусиль із врегулювання російсько-українського збройного конфлікту, широкого спектру питань стратегічного партнерства України та США в безпековій, торговельній, інвестиційній та інших сферах. Москву чекають нищівні санкції, якщо знову задіє зброю проти України. Про це заявили сенатори США за підсумками візиту до нашої країни. У Києві двопартійна група мала зустрічі з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою та президентом України Володимиром Зеленським. Після зустрічі з главою української держави сенатори пообіцяли Україні смертоносну зброю, яка потрібна для оборони. Йдеться, зокрема, про можливі поставки ракет «Джевелін» та переносних зенітно-ракетних комплексів «Стінгер», а також стрілецьку зброю та військові катери. Сенатор Річард Блюменталь наголосив, що Владімір Путін припустився найбільшої помилки у своїй кар'єрі, недооцінивши мужність українців. Що ми хочемо зробити, це запобігти тому, щоб це сталося. Ми хочемо бути стримуючим фактором, знайти рішення до того, як бійня розпочнеться. Нас дуже хвилює те, що ми бачимо, тобто скупчення великої кількості російських військ біля кордонів, а також гібридна війна, результатом якої стали кібератаки цими днями. Якщо росіяни зроблять жахливу помилку, використовуючи свої війська, то на них чекатимуть нищівні санкції, такі, яких вони ще не бачили. Ці санкції вплинуть на економіку Росії та конкретних осіб, які стоять за рішенням дестабілізувати суверенну, незалежну і вільну країну. Україна – незалежна, суверенна, демократична країна. Вона зробила величезний поступ із 2014 року, покращила добробут свого народу і забезпечила свободу преси, дала можливість людям реалізувати свої мрії. Країна об'єдналася у відповідь на агресію Росії. Британські військові літаки, облітаючи Німеччину, доставили до Києва зброю. Про це повідомляє британське військове видання UK Defense Journal. Два британські транспортники Сі-17 Globemaster, ймовірно, доставили легкі протитанкові комплекси. Напередодні міністр оборони Великої Британії Бен Волес під час слухань у парламенті заявив, що Лондон поділиться з Україною оборонним озброєнням. Офіційно не розголошується тип зброї,
зброї для України. Але Збройні сили України потенційно можуть отримати від Великої Британії протитанкові ракетні комплекси NLAW. Їх ще називають найкращими гранатометами для боїв у містах, які не мають аналогів в Росії. Цікаво, що на шляху до Києва британські літаки оминали територію Німеччини. Про це свідчать дані з ресурсу Flight Radar. У британському виданні UK Defense Journal пов'язується з тим, що Німеччина дотримується політики відмови від поставок зброї до України. Однак в Берліні заявили, що королівські ВПС не подавали запит на проліт німецьким небом. За рішення надати нашому війську британську зброю подякував міністр оборони України Олексій Резніков. Російські окупанти обстріляли підступи до Пісків, що на околиці окупованого нині Донецька. В лавах українського війська утрат немає, інформують у штабі Об'єднаних сил. Українських захисників обстріляли з підствольних гранатометів. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Окупаційний суд винесе заздалегідь написаний вирок, незважаючи на те, що у матеріалах справи відсутні прямі та об'єктивні докази обвинувачення, що приписуються. Таку заяву передав через адвоката перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял після ознайомлення з матеріалами так званої кримінальної справи. Його та братів Ахтемових окупанти звинуватили у диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем. Водночас Джелял звинувачує ще й в перевезенні та зберіганні вибухівки. За його словами, звинувачення базується на показах 3 засекречених свідків, які нібито бачили та чули те, що потрібно було слідством. Його, до слова, вже завершили. Справу передали до окупаційної прокуратури. Невдовзі почнеться так званий судовий розгляд. Очевидно, что сторона обвинения не будет утруждать себя доказыванием вины фигурантов данного политического дела, так как суд традиционно вынесет заранее написанный приговор. Тем не менее, мы с адвокатами готовимся к серьезному сопротивлению с целью в очередной раз разоблачить цинизм, подлость и лживость российской репрессивной системы. Призываю всех свободных людей в оккупированном Крыму, несмотря на политические репрессии, незаконные аресты, штрафы, пытки, как в случае с Нариманом Аметовым, придерживаться принципов и методов ненасильственного сопротивления. Справедливость восторжествует над силой. Пишіть листи. Дружина першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла, якого окупанти за надуманими звинуваченнями у диверсії утримують в Сімферопольському СІЗО, закликала усіх небайдужих писати листи політв'язням зі словами підтримки та інформацією про те, що відбувається у світі. За словами Лівіза Джелялової, довгий час її чоловіку та іншим політв'язням адміністрація СІЗО не передавала листи, тримаючи їх у повній ізоляції. Лише нещодавно політв'язні почали отримувати звістки, але цензуру проходять не усі. Написати листи можуть усі бажаючі, навіть ті, хто живе за кордоном, скориставшись сайтом Зона Телеком, через який можна надіслати електронного листа ув'язненим. Хотелось бы обратиться не то, что там помощь, сказать по поводу писем людям, чтобы писали эти письма, потому что они очень важны, тем более, что мы узнали, что по зоне Телеком можно присылать электронные письма с других стран, в том числе с Украины. Поэтому есть возможность писать письма в поддержку их, потому что, сами понимаете, для человека, взявшего такую ответственность за других, важно чувствовать, видеть, слышать, что все его слова, действия некий отклик находят. Поэтому хотелось бы призывать всех писать письма.
8,5 тисяч випадків зараження коронавірусом виявлено на вільній території України минулої доби. 188 людей померли від цієї хвороби. 4 області – Івано-Франківська, Рівненська, Сумська та Чернівецька – знаходяться у помаранчевій зоні епіднебезпеки. Решта – у жовтій. Тим часом більше 14 мільйонів людей повністю щеплені від COVID-19. А в окупованому Криму зафіксували 283 нових випадки коронавірусу. І це за сумнівними підрахунками окупаційної влади півострова. 15 людей не змогли подолати цю хворобу та пішли з життя. Комендантська година і порожні готелі. В Індії посилюють антиковідні заходи на тлі поширення штаму Омікрон. У багатьох містах обмежено свободу пересування у вихідні, на дорогах перевірки. Ми пропускаємо тих, хто їде до лікарні. Також дозволено їхати на весілля, але має бути запрошення. Пересуватися між містами та штатами також можуть ті, хто щойно прибув літаком чи потягом, але потрібно показувати квитки. У деяких штатах учнів перевели на дистанційне навчання. Заборонено збиратися групами чисельністю понад 25 людей. Крамниці з другорядними товарами вихідними закриті. Заповнюваність ресторанів і готелів не має перевищувати 25%. Власники готелів нарікають на збитки. Наш готельний бізнес уже й так постраждав через 3 локдауни. Ми зазнаємо збитків, тому просимо владу змінити правила комендантської години у вихідні й дозволити нам працювати із 50% заповнюваністю. А це Дармсала. Зазвичай тут багато туристів, але не тепер. Навіть місцеві жителі менше виходять на вулицю, бо бояться заразитися коронавірусом. У наших готелях скасували майже всю броню на наступний місяць. Якщо невдовзі ситуація не поліпшиться, то, як і минулого сезону, у бізнесі буде спад. В Індії кількість нових хворих на ковід зростає з кінця грудня. Ось уже як кілька днів виявляють більше 250 тисяч заражених за добу. Але смертей не побільшало. За весь час пандемії в країні виявили 37 мільйонів заражень. Померли 480 тисяч людей. Майже 4 тисячі кримських школярів рекрутовані до юнармії минулого року. Про це повідомили в прокуратурі Криму. Починаючи від дошкільнят, окупанти пропагують службу в російській армії, наголошує очільник прокуратури автономії Ігор Поночовний. Так, у кадетських училищах, загальноосвітніх школах та інших навчальних закладах створюють спеціальні воєнізовані класи. Там неповнолітніх учать військовій тактиці, стратегії та вмінню володіти зброєю. І усе це підживлюється мілітаристською пропагандою. До всього окупанти не приховують, що планують залучити до формувань юнармії кожного 10-го кримського школяря. Як воєнний злочин за статтею порушення законів та звичаїв війни, оскільки пропаганда, спрямована на забезпечення добровільного вступу в армію цивільного населення, заборонена статтею 51 Конвенції про захист цивільного населення під час війни 1949 року. Наразі повідомлено про підозри 2 керівникам регіональних штабів юнармії, щодо одного з яких в порядку спеціального досудового розслідування обвинувальний акт скеровано до суду. Торік у листопаді прокуратура Криму спрямувала до суду обвинувачення щодо керівника регіонального штабу юнармії окупованого Севастополя. Раніше прокуратура автономії спільно з Кримською правозахисною групою спрямували до Міжнародного кримінального суду в Гаазі подання з інформацією про мілітаризацію дітей в окупованому Криму. Північна Корея провела чергові випробування уже 4-ті цього місяця. За даними розвідки Південної Кореї, КНДР запустила 2 балістичні ракети малої дальності з аеропорту у Пхеньяні. Міністерство об'єднання Південної Кореї закликало КНДР підтримувати мир, а не розробляти зброю масового знищення. Японія також зафіксувала запуск. Міністр оборони країни сказав, що ракети, мабуть, упали в океан поблизу східного узбережжя Південної Кореї. Його заяву процитував речник Кабінету міністрів Хірокадзу Мацуно.
Недавні дії Північної Кореї, включаючи неодноразові запуски балістичних ракет у минулому, це загроза миру та безпеці Японії та регіону, а також міжнародному співтовариству. Ми рішуче засуджуємо ці дії. До цього Пхеньян випробував гіперзвукові ракети, що здатні розвивати високу швидкість і маневрувати після зльоту. Також було запущено 2 балістичні ракети малої дальності з вагонів потягів. Зважаючи на усе, вони були призначені для обходу протиракетної оборони. КНДР також обіцяє розробити тактичну ядерну зброю, яку можна буде помістити у ядерні боєголовки. Тим часом у середу минулого тижня адміністрація президента США Джо Байдена запровадила свої перші санкції щодо Пхеньяну. До цього вона неодноразово закликала Північну Корею повернутися до перемовин про денуклеаризацію. Військовий корабель Нової Зеландії вирушає до Тонги. На ньому питна вода та інші товари першої потреби. Жителям Тихоокеанського острівного королівства вони зараз дуже потрібні. Після виверження підводного вулкана, яке сталося в суботу, зв'язок з Тонгою дуже обмежений. Австралія і Нова Зеландія ще відправили військові літаки, щоб оцінити збитки з повітря. На цьому знімку видно, що зазвичай яскравий острівний пейзаж тепер більше нагадує поверхню місяця. Усе вкрито товстим шаром вулканічного попелу. Повідомляють, що збитки значні. За інформацією Червоного Хреста, допомоги можуть потребувати до 80 тисяч людей. Вулкан Хунга-Тонга-Хунга-Хвалай також спровокував цунамі. На узбережжі Тонги хвилі були заввишки близько 80 сантиметрів. На головному острові архіпелагу масштабних жертв немає, але відомо про щонайменше одного загиблого. Це британка, яка тримала притулок для собак. Сьогодні нам повідомили, що знайшли тіло моєї сестри Анжели. Їй було 50 років. Вона жила в Тонзі, відколи вийшла заміж. Цунамі також завдало незначної шкоди і іншим країнам від Нової Зеландії до США. У Перу потонуло 2 людей. Там також стався серйозний вилив нафти, у якому звинувачують високі хвилі після виверження. Цей вулкан час від часу активізується останні кілька десятків років. Проте суботнє виверження було найсильнішим. За попередніми даними, воно може бути найдужчим за останні 30 років, відколи на Філіппінах сталося виверження Пінатубо. Науковці намагаються стежити за активністю Хунга-Тонга-Хунга-Хвалаю. Робити це тепер складніше, бо виверження зруйнувало і приховало під водою кратер, і тепер вулкана не видно із супутників. Меня зовут Нияра. Моя семья вынуждена была покинуть Крым. Это было утро после дня рождения моего двоюродного брата. После этого мы с ним больше не виделись. Я хочу знать, когда я еще смогу поиграть со своими братьями и сестрами. Bulutlar, bulutlar. Кетиci bulutlar. Çoңғарға, Қытайға. Етиci bulutlar. Alыңыз мені де. Көңілім açılsın. Көзімден яшларым yurtuma saçılsın. Bulutlar, bulutlar.
өлмек істеймен. Өлген сон көклерде күлмек істеймен. Алыңыз, кетейік дерялар четіне, қарайық яқындан чолпанның бетіне. Бұлытлар, бұлытлар, қамышлық гөллерде йылдызлар тітреген, оучсыз чөллерде. Мені де алыңыз, гүрілдеп явғанда, тауларға сипанып, деряға авғанда. Бұлытлар, бұлытлар, қайерден келесіз? Койымден, анамдан не хабер білесіз? Айтыңыз, бер-бер туйдырмай жылайық. Yollarga tökülüp, sararıp solayıp. Bulutlar, bulutlar, yaylağa ketimiz. Esmamны korseniz, selamlar etiniz. Yıkınız anamның yaşlı gözlerin, kolların opınız. Unutsun kederin. Мұнарың сіл yüzünden, менден ұшық қызғанма. Мен бір ғарип yolcu едім, қалдым қарадағыларда. Yol шашырдым, күн ашырдым, сана бақып ағыларда, ақ чекерім. Ач yüzіңні, мені яман көз санма. Ач yüzіңні, сач нұрыңны, учырымлар, қаялар, ышық алсын, айдынлансын, көлгелері сілінсін. Топрақ топман қардашы сен, көксіндекі шу ташлар, гранитлер қара ерге айна кебі көрінсін. Юрегеме сырдашы сен, көзімдекі шу яшлар, чечеклерге төкежегім, отчықларға қарышсын. Таң йылдызы доғар екен, әлбет мені обеклер. Сач нұрыңны, елжі ғарип, асыретіне қавушсын. Селям алейкум, хайрлы акшамлар, сайгылатыр телеканалының телесерджілері. Бүгін информацион программасына серетесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова чалшам ве невбетеки 35 дақа бұл студияда яйынымызға тешті бұрыжы бағлана жақ мұсафирлерінен біз күн девамында юзберген хаберлерінің нетижелеріні лаф етмеге планлаштырды. Хен баштан мен хатırlatмаға истередім ке, біз жанлы яйында чалшамыз. Экранларыңызға рештерларымыз әрдайым телефон номерларын тағзым етелер. 067-63-46-130 Вайбер вастасыйлы АТР телеканалының яйынына қошылыңыз, еді скайп адресімізді құланыңыз atr.tv. Бұйырыңыз бізлерге телефон ачыңыз, сызын сесіңіз бізлері чуна хихатенде чоқ мұймайны заманда АТР телеканалына әм маневи, әмде мадди дестекні керчеклештіре білесіңіз. Маневи жеттен бізім YouTube сайфемізге абыне олыңыз, манда не қадар чоқ инсан бізім YouTube сайфемізге абыне олса, о қадар чоқ дегерлері де япқан программа
программаларымызны көрмек имканына сай болажақтыр ве бу информацион жебеде алып барған көрешімізде büyük bir isse olarak çalışacak. Siz de özünüzün şahsi hissenizni bu informasyon savaşa koşa bilesiniz. Aslında biz aklı tarafta olganımız sebebinden buna savaş dep adlandırmaga, bu kontrpropaganda dep aytmaga da mümkün olmaz. Zira biz işte teşvikatçı kanallardan kıyaslanğanı vakit adaletli ve akhatlarını aytmaga devam etemiz ve aytacağımız. Şimdi uydudan bağlarımız kesilse bile ki umut etem yakın vakitte bu problemlerde çözülür. Aynı zamanda TR telekanalına bu sebepten maddi destekni de gösterebilirsiniz. Maddi cihetten bizim Patreon'ımızga abone olunuz. Onun linkini de ekranlarınızga rejissörlarımız vaqtınca taqdim eteler. Aynen bu link boyunca kirecek olsanız anda çeşit türlü destek seviyeleri o gününüzge çıkacaktır ve kuch kuvvetinizge göre bu destek seviyesini seçebilirsiniz. Sayın arkadaşlar, men bu bölükni növbeteki haberlerinin başlamaga istedim. Zira asılda bu kunun neticeleri hakkında laf etkenimiz vaqt kun devamında çıkan epsi aman hepsi haberler elbette ki Ukrayna sınırları etrafında yüz bergen hadiselerle bağlıdır. Bugün çeşit türlü böyle mühim diplomatik müzakereler ötkerildi. Ukrayna'nın paytaxtı Kiyev'ge malum olğanı gibi tünevin akşam Almanya'nın dış işleri naziri, Frankistan'ın dış işleri nazirleri demek böyle resmi ziyaret gerçekleştirdiler ve Ukrayna etrafında yüz bergen hadiseler laf etildi. Bugün alınған haberlerge göre Amerika Birleşken Devletleri'nin gossekreter dep aytalar devlet katibi yani bizim anlağanımız tilde dış işleri naziri Ukraynaga yarın ziyaret gerçekleştirecek eken ve bugün haber alganımızga göre yakın vakitte bir hafta aman bir hafta evvelsi Ukrayna'nı Amerika Birleşken Devletleri'nin merkezi istihbarat hizmetinin yolbaşçısı Burns ziyaret etken ve görüşler gerçekleştirgen ve işte Ukrayna sınırlarında yüz bergen hadiseler kerginleşmege devam ete er taraflama işte Garbi ittifakdaşlarımız Rusya'nın savaş başlatmaması için tenbihlemege tırışa sanksiyalar yaptırımlar ile demek toxtatmaga böyle tırışalar Putin tarafından Kreml tarafından ve onların diplomatik hizmetleri tarafından korkutup şiarları, korkutup sözleri ve ifadeleri kelmege devam eteler. O sebepten bu vaziyet kerginleşkeni sebebinden bizler de elbette ki yakından yüz bergenlerini takip etemiz. Hususan bu vaziyet Rusya'nın Amerika Birleşken Devletleri ve NATO'ga seslendirilgen talapları reddetilgeninden sonra daha da şiddetleşti dep aytmaga mümkün. Zira malum olğanı gibi dekabrın ortasında Rusya Federasyası NATO ve Amerika'dan şarkı bölgelerge kengleştirilmemesi ile bağlı talaplarını seslendirdi ve hatta 1997 senesinin sınırlarına NATO'ga kayıtmasını talap etti Rusya Federasyası. Belki ki NATO'da ve Amerika Birleşken Devletleri'nde bu gibi talaplarını hatta ultimatumlarga karşılık gösterildi ve red etildi. Aynen bu sebepten şimdi Rusya ayta ki onlar yazılı böyle bir neticelerini cevaplarını bekleyler. Eğer ki bu gibi yazılı cevaplar olmasa artık hangi bir hareketlerini kullanacaklarına karar verecekler dep aytılar ki Jens Stoltenberg aman bir saat evvelsi Olaf Scholz Almanya'nın kansleri ile görüşüp gerçekleştirgeninden sonra dedi ki Rusya'ya yeni bir böyle görüşüp müzakerelerini teklif etti. Yakın vakitte Rusya NATO şurasının toplaşularının kene ötkerilmesi gerek olganını ayta. Birçok Ukrayna siyasetçileri bunun vaktini çözmek için yapkanlarını bildirirler. Yani umumi vaziyet böyle biraz kergin korunur gibi saygılar arkadaşlar. Bu ve diğer meselelerini yayınımızga hoşulgan Kırım Tatar siyasetçimiz, Milli Meclis azası ve Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin yolbaşçısı Eskender Gabbariyev'nin laf etmege hazırmız. Eskender Ağa, selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Aleyküm selam. Cümlemizge Eskender Ağa, menim yukarıda aytıp geçkenlerimni siz de eşitkendirsiniz. Hakatinde Ukrayna sınırları etrafında vaziyet kergin. Sizge nasıl korunuyor? Rusya hakatinde böyle nevbeteki cenkni başlatabilir mi? Alabilir. Bunu aytma isteyim. Aman bakınız, Betşinçik Rusya uzun kuvvetini göstermeye istiyor. Rusya bütün dünyada
bir subjekt olarak ya da subjekt değil, bu как глобальный. Дело в том, что Российская Федерация пытается сейчас максимально показать и навязать свою игру. Российская Федерация пытается продемонстрировать, что она является глобальным игроком. Российская Федерация пытается продемонстрировать, что у нее должна быть определенная сфера влияния. И вот как раз-таки мы, я думаю, не только мы, а весь мир наблюдал за тем, что происходило в первой, скажем, в первых числах января. И как раз-таки мы видели, как проходили переговорные процессы. Я хочу отметить следующее. Для того, чтобы мы понимали, какие результаты, какие тенденции, какие, скажем, процессы могут дальше быть. В первую очередь, что касается самой Украины в этом процессе, то здесь действительно Украина впервые достигла уровня в вопросах оккупации территории Украины и самой Украины наивысшего уровня. Потому что если мы обратим внимание или вспомним, когда и президент Украины, на тот момент тогда еще Петро Порошенко, неоднократно заявлял о том, что мы пытаемся достигнуть или создать платформу переговорную, и в идеале это Женева +1, для того, чтобы там обязательно участвовали в этих переговорных процессах, непосредственно участвовали Соединенные Штаты Америки и, возможно, участвовала в том числе и Турецкая Республика. Что мы получили на самом деле в начале года? Мы получили непосредственные переговоры по Украине, напомню, по Украине, непосредственно между Соединенными Штатами Америки и Российской Федерацией. Мы получили переговоры между НАТО и Российской Федерацией. И мы уже, хочу напомнить, что членами НАТО является порядка 30 стран. И мы получили переговоры уже ОБСЕ и Российской Федерации. А это уже 56 стран. Поэтому и по результатам данных переговоров мы видим следующее, что партнеры Украины четко стоят на своих позициях, что партнеры Украины ни на шаг не отступили и не дают какую-то слабинку в отношении тех агрессивных, и я бы даже сказал бы безрассудных заявлений, даже в контексте дипломатии, заявлений, которые озвучивают представители Российской Федерации, в частности, министр иностранных дел Российской Федерации, сам президент Российской Федерации и, соответственно, уже его секретари или его спикеры. Поэтому для Украины, я считаю, что Украина достигла того пика в международных, скажем, переговорах в отношении самой Украины и оккупированных территорий. И я думаю, что вот здесь очень важно, чтобы Украина выдерживала дальнейший процесс. Теперь, что касается Украины в дальнейшем. Мне, конечно, честно говоря, непонятно, когда на днях начинают инициировать или начинают говорить политики украинские или даже государственные служащие, государственные чиновники о том, что нам нужно вернуться к переговорам нормандского формата. Дело в том, что вот тот наивысший уровень, который сегодня есть, а выше он не мог быть, а вот здесь его как раз нужно дальше сдерживать, этот уровень, и дальше максимально инициировать, чтобы такие переговоры они продолжались, они будут продолжаться. И в этом плане Украине важно только подпитывать той информацией, которая необходима в переговорных процессах. Потому что Украину никто не забыл. Перед встречей НАТО-Российская Федерация, поскольку Украина не является субъектом НАТО, с Украиной была встреча. И кроме того, Украина после этой встречи получила статус НАТО+. Соответственно, формат НАТО+, это говорит о том, что в принципе для Украины Украина заручилась определенной поддержкой со стороны Альянса, достаточно самого авторитетного и самого сильного в мире. Теперь, когда мы говорим о Соединенных Штатах Америки, мы видим четкую принципиальную позицию Соединенных Штатов Америки. С одной стороны, мы видим системную политику Соединенных Штатов Америки со своими партнерами, когда мы говорим про предварительные переговоры со странами НАТО,
членами НАТО, со странами ОБСЕ, и поэтому мы увидели консолидированную позицию. И, конечно же, никогда не отойдут или не будут нарушать основные принципы, о чем мы с вами, Государственном, неоднократно говорили. Это, конечно же, суверенность любого государства, право любого государства, суверенное право выбирать, находиться или не находиться в том или ином альянсе, в том или ином блоке. И, соответственно, конечно же, те ультимативные заявления о возвращении в границы 1997 года, конечно, никто на это не пойдет. А что касается Российской Федерации, то здесь мы видим следующее, что на самом деле все эти переговорные процессы Российская Федерация проиграла. Она выиграла только в одном, что Российская Федерация сегодня находится на первых страницах всех передовых или самых главных мировых СМИ. И, конечно же, все знают, слышат и понимают, что может дальше предпринять Российская Федерация. С другой стороны, конечно же, Российская Федерация, получив принципиальный ответ, и понятно, что она не ожидала, на мой взгляд, дипломат Российской Федерации, что НАТО там согласится возвращаться на уровень 1997 года. Было бы наивно это полагать. Да, конечно. Но, с другой стороны, мы понимаем, что Российская Федерация рассчитывала на определенные уступки. В частности, когда НАТО конкретно заявит, что там, мы готовы, или там, американские партнеры заявят о том, что мы готовы на продолжение Северного потока-2, мы готовы на то, что там Украина не будет членом НАТО, только вы отведите войска, чтобы не было, ее нужно произвести деэскалацию. Но мы видим, что после данных принципиальных и четких заявлений Российская Федерация будет действовать дальше. Каким образом она будет действовать дальше? Здесь многие эксперты выступают и говорят с разными точками зрения. Но, во всяком случае, то, что мы уже сейчас видим определенные провокационные действия, в том числе на территории Украины, и даже вот то, что сегодня мы слышали, что порядка 46 школ якобы заминированы в городе Киеве, это в том числе те посылы, когда происходят, скажем, те службы, которые ответственны за подобные действия, они вынуждены отреагировать на подобные заявления в любом случае. А представьте масштаб, и представьте, для чего это все это делается, для того, чтобы дестабилизировать ситуацию. Меня, как крымского татарина, который, скажем, как член местного татарского народа, который отстаивал проукраинскую позицию, очень беспокоит и сегодняшняя ситуация, связанная с судами в отношении 5-го президента. Вот здесь я хотел бы разграничить следующий момент. С одной стороны, я не понимаю принципиальную позицию действующего президента и, соответственно, его ближайшего окружения, когда, учитывая реальную угрозу и то, что Российская Федерация ждет любую дестабилизацию ситуации в Украине, идет на эти шаги. И с другой стороны, я не понимаю 5-го президента, когда, в принципе, он, понимая, что его возвращение в Украину и, соответственно, активно переводя данные процессы из юридического в политический, они в том числе являются компонентами дестабилизации ситуации в стране. Вот здесь вообще вся проблема заключается в том, что для украинской политической элиты и вообще для элиты в целом не становятся уроками те исторические процессы, которые были раньше. И поэтому вот в тот момент, когда есть внешняя угроза, когда нужно было бы, может быть, приостановить или наложить мораторий на вот эти внутренние политические разборки, на мой взгляд, нужно было бы консолидировать усилия для того, чтобы в первую очередь добиться деэскалации, то есть отвода, во всяком случае, военных сил Российской Федерации в границу Украины, для того, чтобы были какие-то гарантии о том, что не будет угрозы о нападении в Украину. И поэтому сегодня с нагнетанием ситуации внутри страны, с увеличением контингента российских войск на территории, в том числе ударного оружия, на территории, приграничной территории с Украиной, конечно же, такая ситуация, она все ухудшается. И, конечно же, возможность, уже отвечая конкретно на ваш вопрос, возможность
экспансии России, хотя это уже процесс этот идет на протяжении 8 лет, но такого вот вторжения в Украину, конечно же, повышается. И, конечно, мы понимаем, что это не будет там со стороны там, севера, со стороны Беларуси, хотя и там может быть провокация. Мы понимаем, что в первую очередь это будет со стороны Донбасса. Эскендрага, вот вы сказали выше, что мы прекрасно все понимали, и в принципе наивно было бы предполагать, что Россия рассчитывала на то, что НАТО либо США примут их ультиматум и выступят там с публичным заявлением о том, что они дезавуируют свои соглашения 2008 года или вовсе вернутся к границам НАТО 1997. Понятно, что этого никто не ждал, и в Кремле не могли этого не понимать. Тогда зачем, и не кажется ли вам, что таким образом Россия намеренно создает этот казус белли? Но на самом деле это и позиция Российской Федерации. В первую очередь, та политика Трампа, когда внешняя политика Соединенных Штатов Америки, она, ну, скажем, достаточно сильно ослабла. Это, во-первых. Во-вторых, мы же понимаем, что и среди членов НАТО есть неоднозначная позиция во всех этих вопросах. И, конечно же, российская сторона со своей стороны четко прощупывала и понимала или надеялась на то, что где-то может произойти сбой. Ну и кроме того, тот шантаж энергетический, который был в преддверии всех этих событий, он в том числе приводил к тому, что, допустим, может быть слабые позиции, но в первую очередь и у такой достаточно влиятельной и сильной страны, как Германия, которая, по сути дела, является локомотивом Европейского Союза с одной стороны, но с другой стороны экономическим локомотивом. И с другой стороны, конечно же, для Германии энергетическая безопасность и вопросы поступления или зависимости от энергоресурсов от Российской Федерации велики. И поэтому, конечно же, мы здесь видим такие вот неоднозначные подходы. И понятно, что здесь просто классическими дипломатическими там, или академическими этими объяснить не так просто. Потому что здесь действительно сегодня Российская Федерация себя ведет ну, даже не как дипломаты, а ну, как те, скажем, гопники на улице, которые пытаются что-то себе для себя хоть что-то отобрать, и поэтому пытаются нападать на всех и пытаются вывести уровень России на уровень Соединенных Штатов Америки, на уровень НАТО, то, чего они в принципе добились. Российская Федерация, с другой стороны, через это пытается в информационном плане подготавливать российское население или население Российской Федерации к тому, что могут быть военные действия. И таким образом мы же видим, как их каналы превращают это в якобы угрозу со стороны Украины, а не со стороны Российской Федерации. И понятно, что в любом вот таком конфликте очень важна поддержка или не поддержка населения. Вот, к сожалению, есть сегодня большая проблема, когда мы внутри российского общества практически не видим серьезных антивоенных кампаний. И можно только единично сказать, когда там, допустим, башкирские там активисты некоторые там проводили или делали заявления, или когда мы видим там про какие-то демократические силы российские, но они очень слабо демонстрируют именно антивоенные кампании. Поэтому для нас очень важно, чтобы внутри российского общества максимально раскручивать антивоенные кампании для того, чтобы остановить Путина и его успешность. Эскендрага, я бу вазиетте герке Русия буюк бойле bir savaş başlatsa Ukraina'nın bir bölgelerinde lokal şekilde provokatsiyalar gerçekleştirse ve ilahiri mına biz garbi ittifakdaşlarımızın kollektivni Zapad dep adlandıralar hangi bir yardımına beklemege mümkün, hangi bir yardımga umut etmege mümkün, zira ular aytalar ki eğer böyle bir agresiya olsa yaptırımlar yani sanksiyalar körсетilecek. İşte biz bundan eminmiz mi? Ну, біріншіден біз көреміз, бұл Қосшы Штатлары Британиядан ярдым біз көреміз. Эбет олар, они присылают все-таки военную технику, конечно, ее недостаточно.
мы понимаем другое, и для нас очень важно другое, что НАТО и Соединенные Штаты Америки сегодня максимально усиливают свое присутствие на границах, на восточных границах стран НАТО, Альянса. И это тоже пугает Российскую Федерацию. Другой вопрос, что мы, конечно, понимаем, что если начнется агрессия со стороны Российской Федерации, то Украине придется нелегко. Но я думаю, что, с другой стороны, Российская Федерация тоже понимает, что для них это очень дорого обойдется. И даже те санкции, которые озвучили Соединенные Штаты Америки, тот законопроект, который был зарегистрирован, понятно, что там тоже есть внутриполитические процессы, но они, во всяком случае, очень сильно могут ударить по Российской Федерации. И поэтому это сдерживающие факторы, на которые все-таки оглядывается Российская Федерация. Она боится этих процессов. Другой вопрос, что меня больше беспокоит, что агентура Российской Федерации попытается сделать все, чтобы дестабилизировать ситуацию внутри самой Украины, а может быть перевести это в явное политическое противостояние для того, чтобы где-то, может быть, что-то вот такое вот симбиозное показать между тем, что происходило в 2014 году и что происходило совсем недавно в Казахстане. Понятно, Украина не член ОДКБ. Понятно, что президент Украины не будет звать Российскую Федерацию на помощь, но здесь вот очень важно, чтобы у нас более-менее сохранялась политическая стабильность внутри нашей страны. Кроме того, политическая поляризация, которую мы сегодня видим, наверное, самая масштабная политическая поляризация с прихода президента Украины Владимира Зеленского к власти, вот она может стать этим дестабилизирующим внутренним элементом внутри страны? Я думаю, да. С одной стороны, когда мы слушаем позицию, скажем, сторонников президента или действующей власти, то, с одной стороны, да, если начались расследования, они должны быть, то, соответственно, дальше нужно проводить юридическим путем эти все процессы. Но при всем том мы понимаем, что такие процессы, они не могут быть чисто юридические, потому что речь идет о пятом президенте. Речь идет о политической фигуре, и, соответственно, конечно же, это может переводиться в политические процессы. Поэтому вот здесь, с одной стороны, уже открыто производство в отношении Петра Порошенко, и вопрос в том, что его просто закрыть уже невозможно. И, соответственно, что делать дальше, как на это отреагировать. Тем более сказать вот чисто с юридической стороны, что оно, скажем, очень четко и тщательно продумано, здесь есть много ляпсов, скажу честно, ляпов. С другой стороны, и здесь скажем, власти действующей, конечно же, должен найтись какой-то вот рецепт, чтобы хотя бы данную ситуацию, хотя бы наложить мораторий какой-то или успокоить для того, чтобы дальше не нагнеталась ситуация, потому что это на руку, опять же, наша Российская Федерация в первую очередь. Теперь, что касается Порошенко и его сторонников, и его команды. Понятно, что для своей защиты ему необходимо переводить это в политические процессы. Это будет влиять и на его рейтинг, и будет влиять на дальнейшие процессы. Но это в том числе негативно влияет, опять же, в интересах Украины в целом. И поэтому здесь, на мой взгляд, здесь было два пути у Порошенко, чтобы не доводить ситуацию до противостояния. Это первое. Просто объяснить всем своим сторонникам. И я думаю, все бы поняли, что ему необходимо некоторое время выждать, пока не будет деэскалации до возврата в Украину. Но этого уже не произошло. Второй момент, на мой взгляд, можно было бы, конечно, пытаться чисто юридическим путем, скажем, пытаться проводить защиту, но при этом, конечно же, мы же понимаем, это политическое лицо, и поэтому здесь надо все-таки найти какой-то компромисс хотя бы на время угрозы перед Украиной, во имя Украины и во имя украинского народа. Здесь нужно находить какой-то политический компромисс, чтобы не привести к дестабилизации ситуации в Украине. Потому что все-таки на Порошенко стоит достаточно большое количество людей, патриотически настроенных. И, конечно же, с этим не считаться нельзя.
И поэтому сегодня нужно сделать все, чтобы тот градус внутриполитический, который сегодня накрылся, он максимально нужно сбавлять. Иначе это будет трагедия для всех. Ескендраға бұл вазиетте герке көреміз ке ақатенде Украина сынырларында вазиет керген ичеріде бұл кібі чеші түрлі процесслер олар, хусусан бұл Зеленский Порошенко арасында юз бергенлер ичбір шекілде Қырымға умут берме. Яғни бұны да анламаға керек, чүнки инсанлар Қырымда мұнда юз бергенлерге бақар екенде саяси мабуслер меселесінде фаал әрекетлеріні, Қырым қайтарылу өңелішінде фаал әрекетлеріні көрмек істер еділер әлбеттіке. Украина саяси элитлері арасында олған чатышмалар ақында хаберлерін діңлемек әлбетті ке әркесінің чоқларыны мемнен етмейдір. Яғни сіздің фікіріңіз же бұл кібі вазиетте бізім алымыз насыл олacak, насыл сізге көріне іч чатышмалар Украина етрафындаки демек керген вазиет сынырда юзберген Русияның аскерлері вейлі ақримына бұл шахмат тақтасында айта жамарты Қырым татарларының ролі недені бар еді? Но здесь я сейчас говорю не позицию Меджлиса, а позицию свою субъективную, потому что мы не выработали единое какое-то решение в этом вопросе. Но с одной стороны, когда мы говорим о Крыме и крымских татарах, то в принципе и если переводить на плоскость или на шахматную доску внутри политических процессов, то в принципе и Петр Порошенко был за то, чтобы все-таки за деоккупацию Крыма и, соответственно, в поддержку крымско-татарского народа как коренного народа. И по действиям действующей власти мы видим достаточно серьезные шаги вперед, когда была разработана стратегия деоккупации, когда был принят закон об отмене о свободной экономической зоне, был закон принят о коренных народах Украины, и, соответственно, была создана Крымская платформа. Ведь мы видим, что одной из причин, на мой взгляд, эскалации на приграничных территориях с Украиной является в том числе Крымская платформа. И в своих заявлениях Путин неоднократно проговаривался на пресс-конференциях с такой вот ненавистью в отношении Крымской платформы. Галиба Бұрысы Ескендраға Бариевге телефон açtı. Şimdi umut etем bizne değiştirmez başkalarına ve Eskendраға yayınımızға қалт қайтыр. Elbette ki tahminlerim yerinde. Eskendраға bizden vazgeçmedi. Eskendраға, buyurunuz. Aha, ses galiba ses ne problemler meydanға keldi. Şimdi bizim режиссерларымыз, mühendislerimiz bu problemni çözer dep ayta mana Rifat ağa. Ama bizim rejissörümüz umut etemiz ki eshitmen galiba Eskendрағаны. И продолжая мысль, как раз таки здесь очень важно, мы видим вот эти в этом у них в отношении Крыма совместные позиции, они сходятся. И реакция Путина на все эти России, конечно же, в том числе, это реакция на Крымскую платформу. Теперь, что касается нас, то понятно, что в первую очередь мы должны придерживаться ценностей своих и принципов своих. То есть, в первую очередь, принципов ненасилия, принципов. Israr ettiler bizim siyasetçimiz Eskender Bariyev. Eskendраға, alo. Telefon açarlar, ısrar ettiler ama bizden vazgeçmegeniz için sağ olunuz herhalde. Devam ettiler Eskendраға telefon. Eskendраға, alo. Алло, мен anladım, burası sizni meşgul etti. Buyurunuz, devam edebilirsiniz. İki dakikamız var. Поэтому в первую очередь, я опять же говорю, субъективная позиция. Наша задача, во-первых, сохранить свою субъектность, это раз. Во-вторых, конечно же, мы должны занимать проукраинскую позицию, потому что мы сегодня видим, что для нас важно верховенство права, международного права. И исходя из этого мы, соответственно, становимся воспринимаемыми всем международным сообществом и, в первую очередь, цивилизованным миром. Ну и в-третьих, конечно же, но, на мой взгляд, наверное, нам нужно дать посылы в том, что сегодня мы, исходя из собственного опыта, когда мы подверглись и оккупации, и преследованиям и так далее, обратить внимание к тому, чтобы политические элиты Украины все-таки на сегодняшний день могли
хоть как-то объединиться, чтобы в первую очередь противостоять внешней агрессии, а потом уже разбираться. Çok sağ olun Eskender büyükten teşekkürler bizim yayınımızga bağlanıp suallerimizge cevap verip kıymetli fikirlerinizni ifade ettiğiniz için. Sağ olunuz. Eskender Bariyev, Milli Meclis azası ve Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin yol başçısı bizle canlı bağda edi. Sevgili arkadaşlar, men ne yazık ki bu günlük sizlerin sağlıklaşmak mecburiyetindeyim. Fakat siz ATR telekanalının ekranları başından ayrılmanız aman 5 dakikadan sonra ATR telekanalının yayınını Kırım Tatar tilinde Zaman informasyon programması devam ediyor. Sonra bu stüdyoda sizlerine meslektaşım Aydar Mujdabayev selamlayacak. Onun programmasında siyasi analitik Andrei Piantkovskiy ve Sabah Ukrayna Dışişleri Naziri Pavel Klimkin olması beklenili. Yukarıda bizim aşağıda laf etkenimiz, müzakere etkenimiz meselelerinin laf etilmesi bu stüdyoda planlaştırıla. O sebepten meraklı olacak deyip düşünüyorum. ATR telekanalının ekranları başından ayrılmanız Allah kısmet etse yarın görüşkence. Dayan Kırım'ım. Biraz daha sabır eyle. İraden büyük. Kar tübünde algul olup açasın. Sel olup ufak tüfek taşını yoldan yuvasın. Dakkaya gibi susup dursan bile. Dayan. Tış sıkıp. Yumruklarını topla. Sevgine, dülberligin, çeberlikке teң yoktur. Tamırsız kuru kuray gibi geçkenler çoktur. Ketecekler. Tenine oz tikenini saplap. Savuşur yaran. Seni güzel bakça yaparız. Biz için bugün kara beyaz. Dost düşmanın beyan oldu. O kara kalpler için de belki sayılı günler kaldı. Evladım, kartal kalkın, kanat yayarız. Ишітесіңіз ма? Мен ақта ұмыттыңыз ма? Мен мұнда. Бұл менің топырағым. Менің Қырымым.
бір чөл чечегіні қоқлап бақсаң, онда да назик бір із дуярсың сен, диққатыңа қаршылық. Жүрегіңні аңлап олсан, en yaman деп белеген кішімде де, илле бардыр, аз олса да, яқшылық. Бекленол меген зиярет. Чаршамбе күні Америка Девлет Катиба Киевге кележек. Энтони Блинкен, Украина президенті Володимир Зеленский ве Украина тышышлері назира Дмитро Кулебанян курышыжек. Америка Девлет департаментінде аңлатқанларына көре, олар Русия Украинаға уджум этмемесі үшін не япа білгенлеріні музакере етежек. Блинкеннің Киевге зияреті Америка Бірлешкен Девлетлері Украинаның топрақ бұтынлығына дестеклегенні таздықлай жақтыр. Бұнен бәрабер Блинкен Русия Украинаға уджум етсе, не япмаға аңлатмақ үшін Америка елшілігі қадемлері и оларының айлелерінен көрішежек. Январының 20-сында Энтони Блинкен Берлинге кетіп, Алмания тышышлері назиры Анна-Лена Бербокнен көрішмелі. Украина тышышлері назирлігінде Блинкен Украинаға кележегіні таздықладылар. Оны Украина тышышлері назиры Дмитро Кулеба давет еткен. Візит стане продовженням тісної координації дій України та США задля стримування Росії від подальшої агресії. Дмитро Кулеба та Ентоні Блінкен проведуть переговори щодо подальшого втілення комплексного пакету стримування Росії, практичної підтримки України з боку США, активних дипломатичних зусиль із врегулювання російсько-українського збройного конфлікту, широкого спектру питань стратегічного партнерства України та США в безпековій, торговельній, інвестиційній та інших сферах. Русия Украинаға үжіметсі оңа қаршыда серт санкциялар көрсетілежек. Бұны Америка сенаторлары Украинаны зиярет еткен сон білдірді. Олар Киевде Украина тышышлері назиры Дмитро Кулеба ве Украина президенті Володимир Зеленскийнен көрішті. Сенаторлар Зеленскийнен көрішкен сон Украинаға мудафа үшін кереклі силяны теслим етмеге сөз берді. Сөз Джевелин ракеталары ве Стингер учақы бар. Ракета комплекслері атыжы силябе арби катерлер аққанда кете. Сенатор Ричард Блюменталь Владимир Путин украинлерінен жесүрлігіні козогыны алмайы бұйық хата япқанны қайдетті. Що ми хочемо зробити, це запобігти тому, щоб це сталося. Ми хочемо бути стримуючим фактором, знайти рішення до того, як бійня розпочнеться. Нас дуже хвилює те, що ми бачимо, тобто скупчення великої кількості російських військ біля кордонів, а також гібридна війна, результатом якої стали кібератаки цими днями. Якщо росіяни зроблять жахливу помилку, використовуючи свої війська, то на них чекатимуть нищівні санкції, такі, яких вони ще не бачили. Ці санкції вплинуть на економіку Росії та конкретних осіб, які стоять за рішенням дестабілізувати суверенну, незалежну і вільну країну. Україна – незалежна, суверенна, демократична країна. Вона зробила величезний поступ із 2014 року, покращила добробут свого народу і забезпечила свободу преси, дала можливість людям реалізувати свої мрії. Країна об'єдналася у відповідь на агресію Росії. Британия арби учақлары Алманияның семасындан кечмейіп Киевге силя теслим етті. Бұны Британия арбине шыры білдірді. S-17 Глаумбастер адлы 2 Британия ташыйжы учағы Украинаға танкқа қаршы комплекслеріні теслим етті. Туневан Бүйік Британия мудафа назиры Бен Волес парламент топлашуында Лондон Украинанен мудафа силясынен пайлашы жағыны білдірді. Украина үшін силянан чешітіні адландырмайып ама тахмин етілгенне көре Украина силялы құветлері Бүйік Британия
Россиядан Энлаф адлы танқа қаршы ракета комплекслерін алды. Бұл Русияда аналоглары олмаған граната атыжы тіртібатлары. Шерлерде әрбе әрекетлер кечірілгені вақыт ең семереледір. Британия учаклары Киевге yol алғаны вақыт Алмания этрафыны доланып учты. Бұны Flight Radar ресурсында olған малюмат таздықлай. Британия нешірінде тахмин еткенлеріне көре, бұнан себебі Алмания Украинаға силат еслем етілмесіне қаршы олмасыдыр. Фақат Берлинде білдіргенлеріне көре, Британия арбиява құбетлері Алмания семасындан учмақ үшін ізін алмаған. Украина мұдафа назир Алексей Резников ордумызға танққа қаршы Британия силясыны бермеге қарары үшін минедарлық білдірді. Рус işgalcilері işgal Донецк вилаетіндегі Пески қасабасы жеваранда атеш açты. Бірлешкен құветлер операциясының штабында білдіргенлеріне көре Украина арбилері арасында инсан ғайыплары yok. Душман Украина майжилеріні граната атыжы тіртібатларынен уджум еткен. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Дава материалларында қабатларына таздықлаған ичбір делил олмағанна бақмадан махкеме евелден азырланған укумны сеслендірежек. Бөлі беянатны меджлис рейсінің бірінші мавина Нариман Желял сөзде дава материалларынан таныш олған сон адвокаты ярдымынен айдынлатты. Ишгалжилер Желялны аға қардаш Асан Вязи Сахтемовларнен берабер Ахмеджет районындаки Анғара койынды газ борусында диверсия япылмасында қабатлады. Бұнен берабер Желял патлайджы мадде ташылмасы ве сақланмасында да қабатланы. Нариман Желялның сөздеріне көре қабатлав уч гізлі шаатның танықлығы есасында құрылған. Олар есетек тақиқатқа керек олған шейлеріні біле екен. Тақиқат екінленді дава материаллары Ишгалжилер прокуратурасына берілген. Яқын вақытта дава махкемеде бақылы башланacak. Очевидно, что сторона обвинения не будет утруждать себя доказыванием вины фигурантов данного политического дела, так как суд традиционно вынесет заранее написанный приговор. Тем не менее, мы с адвокатами готовимся к серьезному сопротивлению с целью в очередной раз разоблачить цинизм, подлость и лживость российской репрессивной системы. Призываю всех свободных людей в оккупированном Крыму, несмотря на политические репрессии, незаконные аресты, штрафы, пытки, как в случае с Нариманом Аметовым, придерживаться принципов и методов ненасильственного сопротивления. Справедливость восторжествует над силой. Мектуплер языныз. Уйдурма диверсия давасы бойынша Ахмеджет СИЗОсында тұтылған меджлис рейсінің бірінші муавины Нариман Желялның умыр арқадашы ләқайт олмағанларына сияси мабуслерге, ал қатырларына сорап мектуплер язмаға ве дүнияда олып кешкен вақиялар аққанда хаберлерінен пайлашмаға чағырды. Левиза Желялова қайдеткеніне көре бір чоқ вақыт девамында оның ақайы ве дигер сияси мабуслерге СИЗО реберлігі йолланылған мектуплеріні бермейіп, оларны изоляцияда тұтқан. Тек яқын вақыт берілі мабуслер цензордан кечкен мектуплеріні алы башлаған. Мабуслерге ер істеген мектуп йоллай біле. Атта четелде яшағанлар Зона Телеком сайтына қолланып, мабуслерге электрон мектуп йоллап, ойледі электрон жауап алмақ мүмкіндір. Хотелось бы обратиться не то, что там помощь, сказать по поводу писем людям, чтобы писали эти письма, потому что они очень важны. Тем более, что мы узнали, что по зоне Телеком можно присылать электронные письма с других стран, в том числе с Украины. Поэтому есть возможность писать письма в поддержку их, потому что, сами понимаете, для человека, взявшего такую ответственность за других, важно чувствовать, видеть, слышать, что все его слова, действия некий отклик находят. Поэтому хотелось бы призывать всех писать письма.
Кечкен күндевамында Украина қытасында 8,5 bin insanda Çin virusu belgilendi. 188 kişi hastalık ağırlaşması neticesinde vefat etken. Ivano-Frankovsk, Rovno, Suma ve Çernovtsi vilayetleri karantinnin portakal zonasında buluna. Kalganı sarı zonada. Bu vakit ise Ukraynalılarının 14 milyonu koronavirus'a karşı aşılangan. İşgal etilgen Kırım'da Çin virusu 293 kişide belgilendi. 15 kişi hastalık ağırlaşması neticesinde vefat etken. Komendant saatlары ve boş musafirhaneler Hindistan'da mikron ştamı tarqalmasından sebep Covid'ga qarşı tedbirlerini kuvvetleştirdiler. Birçok şehirlerde rahatlık günleri dolaşu serbestligi sınırlana. Yollarda teşkirovler keçiriler. Ми пропускаємо тих, хто їде до лікарні. Також дозволено їхати на весілля, але має бути запрошення. Tek uçak ya da trenle kelip çıkan insanlar şehirden şehirge ve ştattan ştatqa serbest geçebilir. Ama bunu yapmak için ular biletlerini göstermeli. Bazı ştatlarda talebeler online şekilde oku başladı. 25'ten ziyade insanga beraber toplaşmağa yasaktır. Her günlük gerek olmagan mallarını satkan tükenler rahatlık günleri kapalıdır. Restoran ve musafirhaneler tek 25%ga insanlarla tolabilir. Musafirhanelerin sahipleri yangi karantin kaideleri birçok zarar getirgeninden şikayet etti. Наш готельний бізнес уже й так постраждав через 3 локдауни. Ми зазнаємо збитків, тому просимо владу змінити правила комендантської години у вихідні й дозволити нам працювати із 50% заповнюваністю. Bu ise darımsala. Evvel zamanda çok turistler var edi. Şimdi ise hatta yerli sakinler Covid'ga uğramamak için evlerinden çıkmay. У наших готелях скасували майже всю броню на наступний місяць. Якщо невдовзі ситуація не поліпшиться, то як і минулого сезону у бізнесі буде спад. Hindistan'da Covid hastalarının sayısı dekabr ayından başlap artmakta. Sonki vakitlari her gün 250 binden ziyade insanda Çin virusu belgileni. Ama Covid'den olgenler çoğlaşmadı. Pandemiya başlaganından beri Hindistan'da 37 milyon Covid hastası kaydetildi. Hastalık ağırlaşması neticesinde 480 bin kişi vefat etken. Geçken sene 4000'ge yakın Kırım talebesi Yun armiyaga celp etildi. Bunu Kırım prokuraturasında haber ettiler. Kırım prokuraturasının yol başçısı Igor Panachovny kaydetkenine göre işgalciler hatta mektep çağına yetmegen ballarga Rus ordusuna hizmetinin propagandasını yapa. Böyle etip kadet okuv yurtu, umumtasil mektep ve başka okuv yurtlarında arbeleştirilgen maksus sınıflarını açalar. Anda çağına yetmegenlerini arbi taktika, strategiya ve silahını kullanmağa öğreteler. İşgalciler 10 Kırım talebesinden en azından birini Yun armiyaga celp etmege planlaştırganını gizlemey. Як воєнний злочин за статтею порушення законів та звичаїв війни, оскільки пропаганда, спрямована на забезпечення добровільного вступу в армію цивільного населення, заборонена статтею 51 Конвенції про захист цивільного населення під час війни 1949 року. Наразі повідомлено про підозри 2 керівникам регіональних штабів Юнармії, щодо одного з яких в порядку спеціального досудового розслідування обвинувальний акт скеровано до суду. Geçken sene noyabr ayında Kırım prokuraturası Akhyardaki Yun armiya ştabının yol başçısına karşı mahkeme davasını başlattı. Evvelsi Kırım prokuraturası Kırım Ak Kurçulaycı grupasından beraber Gaaga'daki Halkara Cinayet Mahkemesine Kırım'da ballarga Rusiya ordusuna hizmetinin propagandası yapılganının delillerini toplap berdi. Şimali Koreya bu ay devamında 4. sefer raketa sınavlarını keçirdi. Janubiy Koreya istihbaratının malumatına göre Şimali Koreya Pxenyan havalimanından qisqa mesafede nişanını ura bilgen 2 ballistik raketani uçurdu. Janubiy Koreya birliginin nazirligi Şimali Koreyani kutlevi yok etuv silahı ishlab chiqarilmasidan vaz kechib, barışık siyosatini kechirmege chaqirdi. Yaponiyada raketa uchirilmasini qayd etdi. Yaponiya mudofaa naziri taxmin etganine ko'ra, raketalar Şimali Koreyaning sharqiy yalısı civarında okeanga tushdi. Onun sözlerini Yaponiya Nazirler Shurasining spikeri bildirdi. Недавні дії Північної Кореї, включаючи неодноразові запуски балістичних ракет у минулому, це загроза миру та безпеці Японії та регіону, а також міжнародному співтовариству. Ми рішуче засуджуємо ці дії.
Bundan evvel Şimali Koreya tezleşip uçuvdan son manevr etebilgen gipersez raketalarını sına baktı. Bunun beraber tren vagonlarından kısa mesafede nişanını urabilgen 2 balistik raketаны uçurdu. Anlaşılganına göre bu raketalarının vazifesi raketaga karşı mudafadan kaçınmaktır. Bundan gayrı Şimali Koreya taktik özek silahını işlep çıkarmaga söz berdi. Şu sırada keçken hafta çarşamba günü Amerika prezidenti Joe Biden'ın memuriyeti Şimali Koreya'ga karşı ilk sanksiyalarını көрсетті. Bundan evvel Amerika bir çok kere Şimali Koreya'ны özek silahının yok etülüvini muzakere etmege. Selam aleyküm saygılı teleseyircilerimiz, efirde Tilde Birlik yayını. Biz hepimiz ana tilimizde yanırgan filmlerini ve multfilmlerini beğenemiz. Böylelikle bugünkü yayınımız dubляжға, ana tilimizde laf etken kahramanlarga bağışlanıla. Yayınımızın musafiri bu edebi muarir, dubляж studiyasının rejissörü Nefize Seydametova. Selam aleyküm Nefize hanım. Aleyküm selam. Біздің студиямызда көрмеге сізні пек мемнунмыз. Çok sağ olunuz, davet ettiğiniz için çok sağ olunuz. Siz de çok sağ olunuz. Nefize hanım, bu kıyın yıllar içinde ne kadar ve nasıl multfilmler tercüme edildi? ATR telekanalımız Kiev'e koçken son biz multfilmlerini seslendirmeye devam ettik. Ve bu vakit devamında ondan çok multfilmini yaptık. Ve onlardan en öyle meraklı, en yaxşı olgan soyları bu misal olarak Rapunzel, Rio, ikinci kısmı Yaxşı Dinozavr ve en küçük seyircilerimiz için bu Kayu multfilmi. Ya multfilmlerinin tercüme prosesi nasıl kısımlardan ibaret ola? Ben özüm tercüme etmeye endi başladım. Başka bir tercümanımız var. O böyle bir büyük multfilmlerini yapa, tercümesini yapa. Ben ise tek başlayayım. Onun için bir-iki multfilmini yapkan edim. Başından biz multfilmini seçip, kahramanlarını seçip tercümeye başlayımız. Bunun için programmalar var. Bu prosesini kolaylaştırmak için bu iş çok vakit alır. Çünkü ekseriyalarda biz İngiliz dilinden Kırım Tatarcaga çeviremiz. Ve onun için öyle pek kolay iş değil. Çünkü İngiliz dilini de tam bilmeyimiz. Bazı bir sözler yanlış çıkar. Kırım Tatar dilinde de öyle. Aslında dilini bilmeye imkan yoktur. Dilini bilmeler onda o dilde bir seviyede laf eteler. Demek birisi daha yaxşı, birisi zayıf laf ete. Ama dilini umumen bilmek bu imkansız. Nefize hanım, siz ayttınız, bu bütün proses çok vakit alır. Ama bir multfilmini yapmak için ne vakit ne kadar geçer? Multfilmge bağlı. Çünkü bazı multfilmlerde yerler var. Yerlerini yapmaya, seslendirmeye çok vakit alır. Misal olarak Rapunzel'ini alayıq. Biz onu 4 ayının içinde yaptık. Bu az değil, evet. Ama bu vakit içinde biz ne yaptık? Baştan multfilm seçildi. Sonra kahramanlarını kıdıraydık. Çünkü afsus ki Kiev'de Kırım Tatarca laf etken, yaxşı oynagan, sesle oynagan adamlar pek az. Onun için biz kahramanı araganda bu kahramanın ve seslendirgen insanın misal olarak yaşı, hatta görünüşü okşamak gerek ve misal olarak multfilmde kahramanımız baba.
Onun için biz hayatta baba olgan bir adamını arayımız. Çünkü bu telaffuzga değil de intonatsiyaga her şeyge tesir etti. Sonra oyuncularını tapkan son biz tercümege yollayımız ya da men tercüme yapam. Sonra endi işe başlayımız. Dublyaj odasında teklif ettiğimiz oyuncularını. Misal olarak bir replikanı biz kimerde bir kereden yapamız. Ama bazı vakitleri 10'dan 15 kereden çok yapamız. Çünkü bu doğru telaffuz etmek, intonasyonu yapmak da bilesizmi ne meraklı. Misal olarak biz şimdi sizinle laf etemiz. Biz birbirimizge yakınmız, yakın oturamız. Ama multfilmde tek öyle scenalar yok. Var öyle yerler, misal olarak bir orman. O pek balaban ve kahramanlar birbirine yakın olmaylar. Onlar uzakta durarlar misal olarak. Ve onun için biz sesimizni biraz uzakça yollayımız. Bu pek mühimdir. Sonra yazgan son biz teşkirimiz her şeyini dinleyimiz, her kahramanın replikalarını her şeyini dinleyimiz. Sonra bir şeyler çıkar, bazı şeyler yanlış ya da bazı şeylerde bir davuş çıktı gerekmegen. Onun için biz oyuncularımızı daha da bir kere teklif ettiğimiz ve kendi yazamız o şeylerini. Sonra ise ses rejissörü bunu yapa, yaxşı etip. Sonra ses rejissörü seslerini temizleyip, birleştirip ve her şeyini telekanalımızda көрсетmek için öyle yaxşı yapa. Son biz onu tapşıramız, bakamız beraber. Sonra ise yayınımızda onlarını izlemek mümkün. Demek bu proses pek kıyın. Proses böyle mümkün etmeye pek çok vakit gerek ve Kiev'de olganımız için sizge de pek kıyın çünkü sesler yok. Ana tilimizde laf etkenlerde pek az. Ama bilesizim da bir sualim peyda oldu. Siz özünüz İngiliz ve Kırım Tatar dili boyunca mütehassıs olasınız ve bütün bu multfilmler onlar çoğusu İngiliz dilinde. Eğer bana biz tanıştırsak İngiliz dilini, Kırım Tatar dilinin özgünlüğü nede saklı? Kırım Tatar dilimiz ve İngiliz dilimiz birbirine hiç oşamıyorlar. Cümlede sözler bir yerini almak gerek ve Kırım Tatar dilinde fiil ya da haber cümlenin sonunda gelir. İngiliz dilinde öyle değil. İngiliz dilinin sözleri öyle sade, pek uzun değil. Ekseriyalarda elbette uzunca da olan ve bu ibareler daha kolay. Kırım Tatar dilimiz o pek balaban, öyle pek sözler. Çünkü afikslerini hoşu bir, afiks ikinci, üçüncü. Sonra sözümüz pek uzun olan. Ve seslendirgende tercüman endi her şeyini yaptı. Ama o tercüme etkende o bakmıyor nasıl gelişir mi, yok mu, uzunluğu, bu replikaların uzunluğu gelişir mi, yok mu. Son ise biz yazılganda men bakam. İngiliz dilinde böyle, misal olarak replika Kırım Tatarcası böyle iki parça olan. Ve son men bilmeyim nasıl kıyınlıklarla o Kırım Tatar sözlerimizni bir şekilde kıskartamız. Afsus ki bazı inceliklerini joyamız. Onun için Kırım Tatar tiliga çevirgende men bazı sözlerini alam, bazı sözlerini değiştireyim, sinonimlerini de hoşam.
Pek kıyın ola. Bazı vakitleri oyuncular da öz tekliflerini ayta. O bana pek yardım etti. Ben pek kovanam. Oyuncularımız var ki Kırım tatar tilini pek yaxşı bilirler ve ular bir yaxşı variantlarını teklif edebilirler. Demek siz bu prosesini beraberlikte yapasınız, bu işini yaşaysınız. Ama bilesiniz, her bir sözün ritmi var, vizyonu var ve sözlerini uygulaştırmak için, buna uymak için neye daha çok dikkat edesiniz? Kırım tatar tilinin bir urguları, akcentleri var, bir cümlede bir akcent var. İngilizce'de öyle aynı. Ama biz Karaman'a baksak, onun mimikası var. Ve İngiliz dilinde bazı parçalarını, cümlenin parçalarını onlar daha çok akcentli yaparlar. Kırım Tatarca'da sözler başka bir yerlerde durganı için biz öyle yapalmayız. Mesela olarak İngilizce'de bir sözde urgu var, bizimki ise anda urgu yapmak olmayız. Onun için biz onu biraz başka yerге geçiremiz. Ama bu yarama değil. Dublaj yapkanda multfilmlerini başka dillerge de öyle yaparlar. Çünkü bu imkansız bir şey. Çünkü tiller bir değil, mentalitet bir değil. Onun için bu normal bir şey. Ya sözlerini uygulaştırmak için nasıl usullarını kullanırsınız? İngiliz dilinde say fiili var, to say. Ve bu sözünü onlar aynı her bir cümlede say aytarlar, say, said ve bu normal bir şey. Ama bizde sinonimler var. Onun için dilimizin zenginliğini göstermek için biz say yerine birkaç söz koyamız. Bunlar ayıttı, dedi, söyledi. Ve multfilmlerde çok usallarda keçken zaman kullanılan, fiillerinin keçken zamanı. Bilesiniz, ben daima özüme sual koyam. Nasıl etip yercilerini tapasınız? Kim bu bütün yerlerini ana tilimizde yerlay? Yerlerini yapmak pek kıyındır. Baştan tercümesini yapmağa kolay değil. Çünkü biz tek tercüme etmeyip biz kafilege uymak için yapmağım gerekmiz. Onun için bir sözlerini değiştiremiz. Sonra ecalarını sayamız. Çünkü bu pek mühimdir. İngilizce'de 15 eca olsa biz Kırım Tatarca'da 15 olmalı. Pek çok vakit alan yerlerini yapmak. Ama yerlamak bizde Kiev'de yercilerimiz var. En çok iştirak etken, multfilmlerde iştirak etken bu Aliye Hanım. O hem de yerlay, hem de seslendiriyor baş kahramanlarını, baş kahraman kızlarını seslendiriyor. Ve yerlamağa pek yaxşı bilmegen de oyuncularını öğretiyor. Daha bir yerci var idi bizde, İsmail. İsmail adlı bir yerci. O da baş kahramanın yerini yerlağanıydı o Rapunzel multfilminde. Ama birinci kere... Требования вот этого договора с НАТО — это возвращение структуры НАТО на рубеже 1997 года. То есть это уже не особый статус ОРДО, который они требуют, а особый статус 14 стран, которые являются членами НАТО, вступили в НАТО с 1997 года. Это очень большие аппетиты московские. И я думаю, такая вещь, как введение
громадного контингента в Белоруссию, она не требуется задачами вторжения в Украину. Тем более, что я тоже согласен, что вторжение не начнется сразу полномасштабное, а будет такое постепенная эскалация и проверка реакции. Но это указывает на громадный интерес России к Сувалкскому коридору. Этой горловинки, которая связывает НАТО со странами Прибалтики. Москва находится в эйфории замыслов. Они считают, что Запад им уступает. И вот, да, это первое заявление совершенно беспрецедентное. А потом было открытие Думы. Я вообще рекомендую показать это на центральных украинских каналах. Но это напоминало заседание не Думы, а Рейхстага. Причем даже такие, например, заседания Рейхстага после падения Парижа, например, настолько с энтузиазмом один за другим поднимались лидеры фракций, заверяли фюрера в своей преданности и говорили о войне. Они все время говорят: война, мы должны одержать победу. По-моему, вот это безумие главного лица, оно удачно транслируется вниз. Такая психологическая эскалация, вот я ее фиксирую в Москве буквально в последние дни. А что касается Вашингтона, это даже вызвало некоторую растерянность. Вот судя по комментариям сегодняшней одна за другими статьи пишет CNN, Washington Post, что администрация не ожидала такой интенсивности российской риторики, российских планов. И кроме того, из этих всех публикаций чувствуется, что, да и мы видим по подтверждениям, раздающимся даже с официальных лиц, что американская разведка обладает уже достаточно точными сведениями о тех шагах, которые уже свидетельствуют о необратимом проворачивании военной машины. Недостаточно только ясно, в каком направлении они пойдут. Андрій Андрійович, скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, що пишуть, кажуть у Вашингтоні про справжню мету візиту пана Блінкена до Києва? Просто там дуже формальна була заява Держдепу, що він підтвердить те, що Сполучені Штати на боці України за територіальну цілісність тощо, але більш конкретно можете сформулювати? Навіщо, як ви думаєте? Во-первых, никто не скрывает, что это чрезвычайный снэп-визит какая-то. Снэп-визит. Он не планировался, он, вызван какими-то чрезвычайным обстоятельствами, текущим развитием событий. Вот эта реакция на такое стремительное возрастание такой безумной риторики и безумными шагами, которые за ней стоят. Если этот самый Фомин говорит, что уже на их языке это уже не ограниченный континент, он скажет: мы не ограниченный континент, мы всю военную мощь ведем на Беларусь. Параллельно они решают задачу окончательного решения Лукашенко всякой власти и превращения в это Минского обкома. Но вот эта заявка, что мы идем громадные войска Беларуси и направим их вне территории союзного государства, это даже, я бы сказал, не хочу этого слова, растерянность, но такая озадаченность в сегодняшних комментариях. И вот Блинкен летит как-то сверить часы вот в этой острой ситуации. И кроме того, видимо, обсудить ответ они должны давать. Москва все время требует от них письменный ответ. Да, вот сообщение буквально последних часов активно готовится с обеих сторон. Встреча Блинкена с Лавровым в Женеве в пятницу. То есть завтра он у вас, в четверг в Берлине и в пятницу вот в Женеве. То есть это такие решающие часы сейчас.
І питання до вас обох. Чи не здається вам, що ось ця заява про долучення, фактично Білорусі до Союзу і вихід на кордони вже Європейського Союзу, що це погроза не лише Україні, а одночасно Польщі як мінімум, так? Литві так само. Тобто це і є те саме підняття ставок, про яке ти, Павло, казав? Це, власне, загроза всьому НАТО, це не тільки Балтійським країнам, не тільки Польщі. І пам'ятаєш, коли Путін казав про відповідь на дії начебто загрозливі, начебто НАТО. Я уж не знаю, як канадський чи американський батальйон їм там загрожує. До Москви він не дійде, до Пітера начебто теж, де й не хоче. Таке, але насправді вся гра навколо гарантій – це ж не більше, ніж гра. Оскільки Москва, по-перше, прекрасно розуміє, що ніяких гарантій вона не отримає. По-друге, хто в гарантії врешті-решт зараз вірить? Вона сама порушила будь-які гарантії, включає двосторонні угоди. Пам'ятаєш договір про дружбу? Там же ж написано, і це ж не Будапештський меморандум, де політичні зобов'язання. Там все точно, юридично. Прямі зобов'язання. І Москва ніяких гарантій не потребує. А насправді те, що вона хоче, це стандартне, абсолютно свідоме підняття ставок. Те, що казав пан Андрій, а тепер давайте нам 97-й рік, а потім вони скажуть, так давайте нам 85-й. 1897-й. А потім імперія у нас. Тобто там же в головах вони симулюють. От вони, знаєш, як буває в сумасшедшому домі, хтось там реальний, а хтось симулює. Так от вони абсолютно свідомо симулюють. І думаю, що візит Блінкена – це такий, як казав пан Андрій, такий позаштатний, такою мовою візит, щоб дійсно зняти цю напругу і серйозно поговорити про весь бред, всю бредятину, не знаю, як це назвати, яку Москва намагається на голови всім вивалити. Знаєте, зараз світ аналітиків, політиків, дипломатів тощо поділився на, умовно кажучи, алармістів, які схиляються до того, що до поганого сценарію, до війни. Різного розміру вона може бути, але більшої за ту, яку ми маємо зараз на сході України. А інші люди кажуть, що це він блефує Путін. І ось Дмитро Кулеба щойно, буквально там 1,5 години тому, я його твіт читаю, роки російської агресії навчили. Ескалація завжди йде в комплекті з інформаційним нагнітанням. Мета – зробити нас слабшими зсередини. Не ведіться на інфострашилки. Військо і дипломатія надійно захищають Україну. Українці перемагають з гарячим серцем, але холодною головою. Тобто, я до пана Андрія звертаюся спочатку. Тобто, пан Кулеба має на увазі, що не треба заспокоюватися, звісно. Він пише статті для західних ЗМІ, він все розповідає, як є, насправді. Так? Але і не треба перебільшувати загрозу. Ось якою мірою це він блефує Путін? І наскільки це серйозно? Наскільки, де там межа? І як її спіймати? Ця межа між блефом і реальною загрозою? Зараз, просто зараз. Вы знаете, тут если говорить о том, человек сумасшедший или он изображает сумасшедшего, вы знаете, эта грань, она очень зыбкая, и субъект очень легко ее переходит. Но если говорить в рациональных терминах, то давайте посмотрим. Это очень популярная точка зрения, вы правы, что Путин блефует, шантажирует. Но эта теория шантажа, она требует ответа на вопрос, а чего он добивается этим шантажом? Каких политических уступок он добивается? Он показывает, и сегодня Лавров то же самое говорил, он легализация в украинском политическом поле этого своего военно-террористического плацдарма РТО, изменение Конституции, представление ему особого статуса и так далее. Но ведь, по-моему, в Москве сейчас понятно, что этого они не получат. У них казалось, что к этому идет весь первый год
президентства Жириновского, когда внешними делами полностью рулил Ермак, и он с Сурковым и Козыком один за другим подписывал протоколы в этом направлении. Вы же помните, чем кончилось с протоколом, которым уже целый парламент, консультативный совет устанавливался? Это вызвало возмущение гражданского общества и очень серьезный поворот в украинской внешней политике, который уже, как бы, Ермак ушел в тень, и ведущим человеком, кстати, люди, которых я назвал в одной из своих статей коллективным энергием. Сейчас ясно, что какие бы ни было, опять Ермак сейчас появился на сцене, последние какие-то колебания видны и в этом самом проекте так называемых 10 шагов мира, но ясно, что это не примет сейчас ни украинское общество, ни Рада, да и ни исполнительная власть, администрация даже не попытается представить это. Значит, это уже не шантаж, это уже реализация каких-то своих целей. И вот я еще раз хочу повторить. Вот Москва об этом, пропаганда говорит каждый день, она кричит Западу, и он это не слышит. Она ему кричит: дело идет не по Украине, дело идет о вас. Вы наша проблема, вы должны отойти на вас, вы должны собрать свои манатки и убраться. Это уже никакого отношения не имеет. Если бы интересовала вот эта легализация РДО с тем, чтобы только этим путем разрушить украинское государство, они писали бы таких писем, в которых они требовали отступить Запад. Вот я называю это линией Батыя-Сталина. Ведь это дважды в истории у Джучи. Это же поразительное совпадение. Посмотрите линию Батыя в 1245-м, Сталина в 1945-м. Вот и туда они хотят сейчас загнать Западную Европу.